Чернівському парку невідомі намагалися зрізати кабель зі стіни Палацу культури. Черговий закладу повідомив про це охоронців муніципальної гвардії. Їм вдалося затримати одного з зловмисників. Решта двоє втекли. Визвав наряд поліції, які приїхали через декілька минут, які визвали чергову частину з РОВД. Цього хлопця вони взяли під варту в РОВД, щоб зняти його пояснювальну записку, чому він знаходився в цій зоні. І в 4 години утра він не мог пояснити, сказав, що він тільки йшов оттуда з ігрових автоматів, що він тут непричетний. Його забрали наряд із РОВД, дежурна частина. З мене взяли показання, які я підписав. Далі судьба його рішатиметься в поліції. Причетний він, це вже буде рішати поліція.